Викид радіації на Чорнобильській АЕС, пусті полиці магазинів та знижки для тих, хто оновив документи у ТЦК. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь і додивіться це відео до кінця. Там найоригінальніший фейк цього тижня та подарунок. Особливо, якщо любите кешбек. Радіоактивна хмара рухалась на Київ із Чорнобилю. Принаймні, таке писали російські телеграм-канали. Нібито, посилаючись на українських журналістів, вони повідомили, що 19 липня 2024 року на Чорнобильській АЕС буцімто трапився викид радіоактивних речовин. Радіаційний фон поряд із місцем викиду начебто одразу зріс у 10 разів, а хмара пилу нібито рухалась на Київ. На додачу вони додають зображення карти, де видно рух страшної радіоактивної хмари. Почнемо з карти. Зворотній пошук у Google показує, що її поширюють щонайменше з 2019 року. Зокрема, таку ілюстрацію можна зустріти у статті BBC щодо жертв від вибуху на 4-му енергоблоці ЧАЕС у 1986 році. Саме ж зображення узяте з сайту стокових фото Getty Images, і воно створене, увага, у 2000 році. А що тоді з викидом? І про що писали згадані українські журналісти? Нічого, бо у відкритих джерелах ми не знайшли жодного повідомлення від українських журналістів про викид небезпечних елементів на Чорнобильській АЕС. Крім того, про викид радіоактивних речовин не повідомляв Енергоатом. Востаннє про ЧАЕС там згадували 26 квітня 2024 року у день роковин аварії на станції. На сторінках Міністерства енергетики також відсутні будь-які згадки про цей викид. За даними сервісу «Екозагроза», 19 липня та в наступні дні радіаційний фон на майданчику ЧАЕС був у межах норми. Шок. Молочку та м'ясо в українських магазинах не знайти. У мережі поширюють інформацію, нібито через спеку товари, які зберігаються у холодильниках, молочну продукцію, м'ясо та напівфабрикати у магазинах вже не знайти. До посту додається фото буцімто пустих стелажів магазину та оголошення. Увага покупцям! Тушонка і сухе молоко продаються не більше 3 штук в одні руки. Однак це лише примітивний спосіб поширити паніку. Звідки фото пустих стелажів? Ми знайшли це фото в оголошенні на платформі OLX, яке опублікували в кінці липня цього року. В оголошенні власник пропонує придбати стелажі та інше обладнання для магазинів та кафе. Ба більше, не в Україні, а в Казахстані. У Сумах вже ходять рублі? На початку липня мережею поширювали фото валідатора, буцімто одного з автобусів міста, де на дисплеї вказувалась вартість проїзду у рублях. Насправді, це світлина валідатора в Києві, яку розмістили на офіційному сайті Київської міської державної адміністрації у жовтні 2022 року. Звісно, що на оригінальному дисплеї ціну в рублях не вказували. Загалом ціна проїзду на валідаторі не вказується. На Сумщині ж у різні роки валідатори мали інший вигляд. Місто Суми розташоване на кордоні з Росією, що робить його об'єктом постійних інформаційних атак РФ, серед яких поширення вкидів на кшталт «Росія вже близько». Пропагандисти навмисно використовують подібні фейки для дестабілізації прикордонного міста та поширення паніки у місцевих. Ще у мережі поширюють світлину нібито одного з магазинів техніки Керхер, де буцімто розмістили оголошення. Генератори не продаються. Все заброньовано на потреби Нацполіції та ТЦК. Бренд Керхер має офлайн-магазини в кількох містах України. Ми переглянули всі сторінки у соцмережах представництва компанії в Україні, сторінки офлайн-магазинів та знайшли відео, скріншот з якого могли використати для створення фейку. Це ролик з тіктоку магазину з Кам'янця-Подільського. На те, що пропагандисти взяли кадр саме з цього відео, вказують ракурс зйомки, однакове розташування пилососів та дизайн плитки на підлозі. Однак замість оголошення про бронювання генераторів розміщена реклама пилососів. В Україні під час дії воєнного стану можна бронювати працівників установ та організацій, які критично важливі для економіки, життєдіяльності населення та потреб військових. Натомість немає закону чи розпорядження про бронювання генераторів чи будь-якої іншої техніки під час воєнного стану. Чи оновили ви вже кешбек на цей місяць? Є одна дуже цікава пропозиція. Від ТЦК. Надай довідку про оновлення даних та отримай знижку 12% в інтернет-магазині «Розетка». Однак є й мінуси. Без довідки товар чоловікам узагалі не видадуть. Цікава програма лояльності. Принаймні, так думають автори цього фейку. Здавалося б, перевіряти тут немає чого. Однак ми люди серйозні, а значить доведеться.
У випадках з оголошеннями ми завжди перевіряємо інформацію, безпосередньо знайшовши згаданий сайт. На офіційному сайті «Розетка» та соцмережах магазину новин про таку акцію немає. Схоже, оголошення з іншої моделі у військовій формі є, однак воно пропонує знижку до 35% на тактичне спорядження, одяг, електроніку для військовослужбовців і без жодних додаткових умов. І ще декілька слів про програми лояльності. Якщо ви додивилися аж сюди, то можете отримати нашу фірмову футболку і зайвий раз не перепитувати у знайомих, звідки ж вони взяли ту чи іншу інфу. Пишіть у коментарях найбезглуздіший фейк, який ви бачили останнім часом в інтернеті. А автору коментаря із найбільшою кількістю лайків поїде приз. Пам'ятайте, фото чи відео у дописі не є беззаперечним доказом його правдивості, навіть якщо виглядають дуже переконливо. У Google опція зворотнього пошуку доступна у декілька кліків. Достатньо лише натиснути на фото та обрати потрібний варіант зі списку. Пошук схожої новини за ключовими словами теж не відбере багато вашого часу, але вбереже ваших рідних і знайомих від того, що ви при зустрічі поділитесь із ними сенсаційною новиною, а вона виявиться фейком. Якщо хочете краще розрізняти, де правда, а де фейк, підписуйтесь на цей канал. Побачимось!